Тримає м'яч. Зробив таки передачу. Удар! Усе легітимно. Усе легітимно. Накеровується вже Лайцберг до центра поля. Ну, врешті-решт. Перевага була. Ну, ось удалося її реалізувати. Перевод на правий край, ось що означає заховувати темп, ось що означає заховувати тиск. Перевод пішов якраз, голевая передача з боку Ігоря Стасевича. Ну і заслужено символічно те, що відзначився 13-й номер Батея, який тільки-тільки повернувся знову у родні Шахти. Це Ігор Стасевич, який зробив передачу, голевий пас, ще раз це означає. Це Миколай Сігнєвич. Ну і, до речі, Іваніша давається, значить, без його пресингу і не було б можливості організувати цю атаку. Одним словом, нарешті кількість переросла у якості, колись треба б вже було забити. Добре, що зробили це ще до перепинку 1-0. Батэ веде. Суцільно, цілком заслужено. І обов'язково підкреслюю історичність цього моменту, якщо я не помиляюсь.